Розкрадання грошей на капремонті аеропорту Полтава. За даними слідства, колишні посадовці облдержадміністрації уклали договір із представниками комерційної структури на проведення капітального ремонту декількох об'єктів, зокрема будівлі аеропорту Полтава. Проте підрядники частково виконали роботу, передбачені укладеним договором. Одержану різницю ділки вивели у тінь. Для реалізації оборудки учасники протиправної схеми вносили недостовірні відомості до актів виконаних робіт. Також задокументовано факти порушення податкового законодавства менеджментом комерційної структури під час освоєння бюджетних грошей, що призвело до ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Розслідування кримінального провадження проводилось під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Наразі до суду направлено обвинувальний акт щодо викритих СБУ учасників схеми розкрадання бюджетних грошей на капремонт аеропорту Полтава. Служба безпеки України викрила у Полтавській області схему привласнення бюджетних грошей, виділених на реконструкцію об'єктів критичної інфраструктури регіону, у тому числі аеропорту Полтава. Оборудка завдала збитки державі на понад 7,3 мільйона гривень. До суду направлено обвинувальний акт щодо керівника комерційної структури, що займалася капремонтом приміщень аеропорту Полтава, за частиною 2 статті 364 прим. 1, частини 2 статті 366, частини 3 статті 212, частини 2 статті 209 Кримінального кодексу України, а також посадовця структурного підрозділу облдержадміністрації, який відповідає за технічний нагляд за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.